У Дніпрі вже другий день ліквідують наслідки російської атаки по місту 3 липня. Що про ворожий обстріл згадують містяни? З початку Великої війни кількість людей з психічними розладами зросла майже наполовину. Як себе від них захистити, дивіться згодом. Українські плавці готуються до літніх Олімпійських ігор 2024. Серед них і дніпруські спортсмени. Хто саме, розкажемо у випуску. Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. По обіді на Дніпропетровщині наші захисники з повітряного командування «Схід» збили ворожий безпілотник, інформують в обласній військовій адміністрації. День після теракту росіян у Дніпрі. Люди потроху відновлюють пошкоджене. У місті вже запрацювали торговельний центр і спортивний комплекс, які постраждали від вибухової хвилі. Та поранені в одній з лікарень Дніпра ще досі у тяжкому стані. За їхнє життя борються медики. Подробиці дивіться у сюжеті моїх колег. Він йшов на роботу, почув вибухи, але не встиг добігти до укриття, як раптом перебило ноги. Усе це під час вчорашньої атаки росіян пережив інженер Володимир. Розповідає, від шоку навіть не відчував болю. Та оцінити свій стан і навіть за день після трагедії не може. Якщо не вважати відрізаних ніг, то добре. Якщо про це задумуватися, це трохи пізніше. Разом із Володимиром до однієї з лікарень Дніпра надійшло ще четверо поранених. Одну з них жінку врятувати не вдалося. Усі інші травмовані – це жителі від 49 до 72 років. І досі тяжкі, кажуть медики. Однієї важка черепно-мозкова травма, зробили трепанацію, важкелезну операцію, понад 4 години. Знаходиться в реанімації на апараті штучної вентиляції легень. Маємо надію, що ми її врятуємо. Територія навколо торговельного центру після вчорашньої атаки ще досі огороджена стрічкою. Як робітники відновлюють пошкодження, прийшов подивитися Володимир. Каже, вчора теж мав бути тут. Збирався їхати до офтальмолога, але не зміг. Мені дуже шкода, що я тут не був, тому що я не допоміг людям, які постраждали. Це мій долг як гражданина України. А от з іншого входу до торговельного центру про російську атаку вже ніщо не нагадує. Анна – керівниця хімчистки. Ділиться, рада, що відбулися лише переляком. І сьогодні змогли продовжити працювати. Все розумію, війна рано чи пізно вона закінчиться, з яким сходом, кому невідомо, але все буде добре, справді. Тому продовжимо роботу. Хоча ще вчора думали лише про те, аби врятуватися. Працівниця хімчистки Наталя розповідає, поряд усе здригалося. У нас, слава Богу, тільки пил струсився із стелі, який ми потім прибрали, звичайно. Ну, було страшно, так. Було дуже страшно. І бігом на парковку накриту. І звідтіля вже спостерігали, як там двері вилітали, і таке все інше. Тим часом у спортивному комплексі неподалік вилетіло приблизно 66 вікон, а також понівочило стелю площею УЗО 300 квадратних метрів, розповідає заступниця директора. Велика ванна працює, ми швиденько все позакривали, прибрали скло, прибрали сміття і сьогодні вже почали працювати в повному обсязі за звичайним режимом. Всі дружно встали і почали знову прибирати, це вже як звичне і зрозуміле явище. Скінчилося, пішли прибирати. Прибрали, пустили, відкрилися, працюємо далі. У міськраді ж кажуть, нині відновлюють будинки. З них 6 багатоквартирних, там понівечені 3 двері та півсотні вікон. Роботи ще тривають. Аймін Арнау, Данила Варава та Руслан Герасименко. Open News. Телеканал «Відкритий». 4 липня у Дніпрі оголошено траур за загиблими внаслідок російської атаки по місту 3-го числа. Про це на своїй сторінці у соцмережах повідомив мер Борис Філатов. Семеро потерпілих. Зранку на Нікопольщині внаслідок російської атаки постраждали жінка та 6 чоловіків, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У поранених осколкові ураження, їм надають допомогу.
може ліквідовувати наслідки атаки РФ і демонтувати споруди. Південна Корея передала Дніпру екскаватор, повідомляють у міськраді. Там кажуть, до нього можна встановити 24-метрову стрілу. Це дозволить комунальникам працювати на великій висоті. Основне призначення – розбір завалів, вивезення сміття, навантаження та розвантаження. Нині техніка вже пройшла до обладнання на заводі. Їх важко розпізнати у натовпі, проте у будь-яку хвилину вони можуть вибухнути та напасти. З початку Великої війни кількість людей з психічними розладами зросла майже на половину. Фахівці кажуть, усе через постійний стрес. Як захистити себе? Наша знімальна група поспілкувалася зі спеціалістами Дніпра. Подробиці далі. Б'є жінок по обличчю. Ходить оголеним посеред міста або ж чіпляється до перехожих. Посмотрите, що тут происходит. Я вижу, що происходит. Камера, смотрите, вони під камерою. Під камерою підходіть. Такі інциденти трапилися у Дніпрі лише за останній місяць. У одну з таких неприємностей потрапив і наш журналіст Даниїл Приходько. Під час зйомки у центрі міста на нього з оператором напала невідома. Вона в нас щось кидала, вона питалася на нас кидатися, вона питалася нас там вдарити, щось таке. От. І коли ми вже прийшли до поліції, ми зайшли всередину, і ми думали, що вона трохи постоїть і уйде. Ні. Вона стала ще більш активною, тобто вона почала кидатися на мене, на оператора, вона почала кидатися на камеру, вона почала там доставати щось з кишені. Від початку Великої війни стрімко зросла кількість людей з психічними розладами, наголошують фахівці. За статистикою, майже наполовину. Розпізнати їх у натовпі важко, але можливо. Незвичайна зовнішність – це вже ознак психічного розладу. Незвичайна поведінка – це ознак психічного розладу. Але дуже часто психічно хворі люди – нічим не відрізняються, але в якийсь момент, як взрив, наприклад, вони можуть на тебе напасти. Чи помічали дніпряни, що подібних випадків побільшало? Запитуємо. Зараз такий час, що ці випадки будуть все частіше і частіше, і, мабуть, спільнота вона повинна реагувати на це з розумінням. Або якось вирішувати це питання. Ну, все залежить від діагнозу, від стану. Ну, якщо їм ніхто не забороняв, конституційних прав обмежень нема, то можуть, звісно. Це ж нападають, ми ж не знаємо, що у них на умі. Тобто, якщо у людини є діагноз, що він соціально небезпечний, їй повинні бути органи, які слідкують за цим. Треба лікувати. Їх треба лікувати, обслідувати, лічити. Плюс стрес, розумієте, обостряються хронічні заболівання. Проте постійно перебувати під наглядом люди з психічними розладами не можуть, запевняють медики. Якщо людина поводить себе в суспільстві адекватно, не порушує закони, не порушує своєю поведінкою права інших людей, ми не маємо права її контролювати. Якщо людина порушує закон або правила поведінки в суспільстві, тільки тоді ми починаємо її контролювати. Фахівці радять уникати контакт із такими людьми. Називають три варіанти розвитку подій. Перший – обходити стороною. Друга ситуація, коли людину несподівано захопили, але вона зуміла зреагувати, нанесла декілька ударів і теж втекла. Третє – це коли людина підготовлена. Тобто вона займалася якимись бойовими мистецтвами, вона скоординована, виконала кидок і втекла. Фахівці наголошують, кількість людей з психічними розладами зростатиме, тож радять за необхідності дзвонити до поліції і турбуватися про себе. Якщо відчуваєте агресію та депресивний стан, звертайтеся до спеціалістів. Наталія Богиня, Антоніна Чуйко, Данило Ворава та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».
Вірні присязі та завжди готові прийти на допомогу. 4 липня в Україні своє професійне свято відзначають працівники Національної поліції. Війна внесла корективи у роботу правоохоронців. Нині, крім основних обов'язків, вони займаються евакуацією, розгрібають завали та фіксують воєнні злочини росіян. Поліцейських привітали святковим роликом, в якому свою подяку висловили, зокрема, нацгвардійці, рятувальники, міграційники та прикордонники. Дякуємо за вашу сміливість. Ми вдячні вам за вашу допомогу людям. Від всієї міграційної служби дякуємо за вашу роботу. Честь працювати з вами. Дякуємо. У них знайшли 180 тисяч гривень і ще 4 тисячі доларів від незаконного бізнесу. На Дніпропетровщині викрили наркозбувачів. Про це інформують в управлінні Нацполіції області. Правоохоронці кажуть, ділки ховали закладки у Петриківській територіальній громаді. Суд вже обрав запобіжний захід двом зловмисникам. Це тримання під вартою і з правом внесення застави. Нині ж збираються повідомити про підозру ще 5 спільникам. Утеплили дитячі садки тільки на папері. У Дніпрі судитимуть заступника директора комунального підприємства та 3 бізнесменів. За інформацією обласної прокуратури, зловмисники вигадали незаконну схему, аби викрасти бюджетні кошти. Вони підписали документи про нібито проведені роботи, хоча їх не закінчили у повному обсязі. Таким чином гроші перерахували підрядникам. Внаслідок цього підозрювані завдали збитків державі на 1 200 000 гривень. Мийте руки та не їжте сире. На Дніпропетровщині знижується рівень захворюваності на гострі кишкові інфекції, повідомляють в обласній раді. За останній тиждень виявили 126 випадків зараження, а це на 12% менше, ніж за попередній. У Дніпрі наносять розмітку та встановлюють нові знаки на проїжджій частині. Інформують у міському департаменті благоустрою та інфраструктури. Кажуть, на 20 вулицях вже встановили колесовідбійні бруси. Вони унеможливлять лобове зіткнення автівок, а біля Кайдацького мосту ще тривають роботи. Їх планують закінчити 5 липня. Встановлюють металобар'єрний брус на цій ділянці для унеможливлення виліту автомобілів при аварії з відкосів мосту. Ця ділянка є концентрацією ДТП. Фарбою наносимо дорожню розмітку. Також по місту виконуються роботи із нанесення пластиком дорожньої розмітки. Із початку року із запланованих об'ємів вже виконали близько 50% від запланованого об'єму по місту. Понад 350 штук. Стільки сміттєвих баків від початку року знищили вандали у Дніпрі, повідомляють у департаменті екологічної політики. Там кажуть, найчастіша причина псування – це спалювання та механічні пошкодження. Аби відновити потрібну кількість, баків для міста закуплять нові. По санітарній схемі очистки міста Дніпра у нас має бути 11 тисяч баків. На сегодняшний день, именно вот сейчас, когда мы разговариваем, у нас их где-то порядка 6 500. Вандализм – это одна из главных проблем. Загалом у Дніпрі за 2,5 роки зіпсовано понад 4 тисячі сміттєвих баків. У мерії додають, частіше за все таке відбувається у приватних секторах. На базі є працівники, які вміють це робити. Це ми робимо, як ви бачите. В процессе эксплуатации, в процессе ремонта баков. Мы делаем из 2-3 баков один, мы их опять возвращаем в эксплуатацию, но это пока не решает наши проблемы глобально, то есть все равно новые баки нужны. Українські плавці готуються до літніх Олімпійських ігор 2024. Наразі спортсмени із тренером в Іспанії. У складі збірної і наш дніпрянин Олександр Желтяков, який здобув титул чемпіона Європи з плавання у Сербії. Спортсмен став найкращим на дистанції 200 метрів на спині і готується до головних змагань року, що стартує 26 липня у Парижі. Докладніше у сюжеті.
Ось він, кульмінаційний момент, який приніс золото дніпрянину Олександру Желтякову на чемпіонаті Європи та зафіксував новий рекорд України. Наш плавець став першим на дистанції 200 метрів на спині. Чемпіонат Європи проходив в Сербії з 10 до 23 червня. За словами тренера Олександра Кулика, юнак вже виступав у цьому басейні. Локація для нього не нова, проте це перше золото на дорослому змаганні. Олександру Желтякову нещодавно виповнилося 18. Попереду серйозне випробування – Олімпійські ігри. На суда додається, що Америка, Китай, Японія, Австралія. Можете себе представити, що це таке? То есть это сразу очень много еще претендентов на финалы, на медали и так далее. Все будет очень жестко и сурово. Поэтому результаты хорошие, но показало на Европе. Но для того, чтобы что-то получилось лучше, надо еще... І що швидше плече. Наразі Олександр Желтяков готується до Олімпійських ігор на одній із спортивних баз в Іспанії. За словами тренера, він повністю зосередився на підготовці. Перед відповідальними змаганнями не відволікається, коментарів не дає. Ми не наполягали, аби не наврочити. День розписаний, все спрямовано на результат. По два рази в день тренування, два години в воді, утром два години вечором і зал ще через день. Суша через день. Війна в Україні, постійні тривоги і прильоти в Дніпрі впливають на тренування на спортсменів, констатує Олександр Кулик. Це відчувають навіть в мирній Іспанії. Хоч і нет ніяких сирен, но если где-то что-то как-то, ну, фейерверк, например, было такое. И уже как-то тем более у нас есть в этом плане опыт, потому что когда по метеору был прильот, ми були якраз в басейні. Дніпровський спорткомплекс, в якому виховано не одне покоління спортсменів, вже вкотре відновлюють після ворожих атак. Дніпряни оговталися після чергового прильоту і вже на доріжках басейну плавці різного віку. Більше молоді. Серед спортсменок Анфіса Боровикова. Дівчина вже неодноразово брала участь у змаганнях, зокрема і в чемпіонаті України. Іноді тяжко, але... Щоб досягнути найкращого результату, треба тренуватися набагато більше. Я займаюся плаванням з 4 років, а мені вже 15. Я дуже рада за Олександра Желтякова, за його медаль, успіх. Теж планую бути чемпіонкою Європи, миру. З юними спортсменами працюють як за мирних часів, кажуть тренери. Спочатку повномасштабного вторгнення всі залишилися в країні. Тренери всі залишилися. Всі залишились, да. Кілька спортсменів виїхали за рубеж, потім вернулися. От, і продовжують тренування у нас десь на місцях. Хочеться миру, щоб розвивалося наше плавання. Віталій Марочкін навчає дітей плаванню вже 55 років. Каже, радіє успіхам дніпровських плавців. Тренера Олександра Кулика, який виховував чемпіона Європи, добре знає. Коли я був молодим тренером, він плавав в нашій дитячій спортивній школі. А тепер в нього плаває чемпіон Європи Олександр Желтяков. Не всі тренери видають на гора чемпіонів. Хтось потрібно, щоб робив їм оцю низ піраміди, тої, куди виходить одиниця. Любов до плавання як до виду спорту, прагнення до нових досягнень відбилися в поетичних рядках. В змаганнях і турнірах найвищого гатунку – на Олімпійських іграх і чемпіонатах не знатиме суперник порятунку, і гімн державний наш буде лунати. Оксана Ващенко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Завоював право представляти Україну на Олімпійських іграх 2024. Дніпрянин Муразім Чедлідзе отримав ліцензію на змагання в Парижі у вільній боротьбі. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Там кажуть, 30-річний спортсмен братиме участь у ваговій категорії до 97 кілограмів. У Дніпрі з'явився мурал. На стінописі – кіт в окулярах і за книгою, а поруч відпочиває дракон. За словами художниці Анни Тітової, її робота про емоції, життя та любов. Де саме можна побачити малюнок, скільки часу пішло у майстрині і які враження отримали дніпряни, знає наш Даниїл Приходько.
Два дні роботи, 6 тюбиків фарби і ось цінопис готовий. Позаду мене мурал, на ньому зображені кіт і дракон. Художниця каже, їх посил нести людям радість. Такий малюнок створила дніпровська мисткиня Анна Тітова. На ньому синій кіт в окулярах і за книгою. Пухнастий лежить на хмаринці, а поруч відпочиває фіолетовий дракон. Зображена і драбина. Художниця каже, це портал, у який потрапити може кожен, за умови, якщо увімкнути фантазію. А саме ця ілюстрація каже про те, що у нас кожного дня є вибір, в якому світі ми живемо, чи ми робимо наш світ яскравіший, і як саме ми це робимо. Художниці допомагала її подруга Євгенія. Жінка каже, майстерність Анни її надихає та мотивує. Я вважаю, що це про емоції, про те, що Україна і Дніпро – це про життя, це про любов, про фарби. Про щось таке справжнє. Місце для муралу художниця обрала не випадково. Поруч зі стінописом – центр розвитку дітей. Наголошує, малюнок буде тішити і малечу, і дорослих. Хороший, красивий. Подобається? Так, дуже яркий. Кольори. Кольори? Так. А що ви відчуваєте? Радість, якщо чесно. Мені подобається, що стіну привели в порядок і не рисували картину. Вона якраз сучасна підходить ось до цієї вивіски. Дуже подобається мені тут рисунок. Веселий, позитивний і яркий. Цей мурал – чергова робота Анни Тітової у Дніпрі. Нещодавно художниця розмальовувала захисні споруди кам'яних баб біля історичного музею. Зобразила на них котів-археологів і стародавніх шаманок. А мені це стало дуже цікаво, і саме тому, що, скажімо, розширення горизонтів – це завжди дуже приємно, дуже класно. І можливість додати до Дніпра не тільки котиків, а й дракончиків, як я дуже люблю. Побачити мурал із котом і драконом можна на вулиці Володимира Вернадського, 17. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.